Так, всім привіт, друзі, гарного вечора. Приємного перегляду. Дякую, що прийшли. Андрій, Олександр. Дякую вам дуже. Да, за перегляд, подобайку. Теж дуже дякую. Я люблю дякувати. І приємно, що ви на початку стріма вже очікуєте, бо я теж очікую сьогодні щось цікавого. Так, що у нас? Короткий переказ, да? Що у нас було вчора? Ми направлялися в Хогвартс, в школу, нас перестрів дракон, підбив нашу карету, ми транспортувалися, телепортнулися в Гоблінський банк, там на нас напав той бандюк, про якого писали в газетах. Ну і після цього ми вже попали на сортування. На сортуванні нас Рейвенклов, да, оцей з Вороном, факультет. І інші я вже щось і забувся, ці всі факультети, хто там спец по маглам по світу Гаррі Поттеру. Як там інші факультети називаються, нагадайте, там щось лізардінг, да, якось так. От там ящеркою у них щось. І там ще якісь у них там два факультети є. Так, і ми тут познайомилися з одною дівчинкою, вона нас провела в місто. Да, таке містечко у них тут є. Як тут воно у нас називається? Гогсмід. Да, або Гогсмід, або Гогсмід. От. Паличку нам вчора дали. От, в принципі, і все. Да? Нам треба що? Нам треба ще відвідати магазинчик, фоліанти, лавку і магічну брукву. Да, до речі, ми зберігалися там, а воно нас по факту зберегло тут. На початку міста. Так, фоліанти і сової, да? Де вони у нас? Фоліанти і сової, це ось зліва. Давайте підемо сюди. Де ці фоліанти і сової? Може я цей? Може я все ж таки на мапі? Клікну. Ага, все ж таки тут. An inquiring mind. Томас Браун. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda's student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, seeing it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Let's look at what we have, shall we? Тут ми купляємо якісь столи для приготування всякого зілля. І вирощувати, да, можна всякі ці. А тут ще багато чого іншого, я дивлюсь. Будівництво звірів, коробки з іграшками для звірів. Коротше, тут можна прокачувати свій цей. Так, поки що нам дають що? Чередтвір садового столу із малим горщиком. Розблоковує здатність викликати садовий стіл із малим горщиком, використовуйте його. Це мені нагадує ту гру Zombie and Plants, да? Зомбі і ці. Там теж можна було щось вирощувати. В другій частині.
Nothing like finding just the right thing. І у нас малий стіл для зілля варіння, да? Коли вже зібрали всякі там травки, грибочки і інше, можемо варити зілля. If you're interested, Все придбали. feel free to take a look around at the rest of my inventory. Ого, а це все дорого, дивіться, 500, 1,5. У нас золота поки що дуже-дуже мало. А тут, щоб купити, треба тисячі і тисячі. Let me know if there's anything else I can do to help. Так, тепер нам треба піпін. Да. Зілля піпіна і магічна бруква. Так, а що ж там треба в того піпіна? У нас же ж, в принципі, тепер самі можемо готувати зілля. Так, то поки що за мітлами ранувато. Я думаю, що ми сюди ще колись повернемось. Find myself scurrying. Так. Ух ти. Точилка? Коротше, вона наша баришня любить все крутить. Welcome to J. Pippin's Potions. Так, а давайте роздивимось, що тут у нього є. О, можна Ух ти, вишукані дуельні рукавички. Коротше, тут все у нього вариться. Так, а що ж там за рукавички такі? Ух ти, так дивіться, які вони круті. Легендарний гатунок. І ще щось вставляти можна, я дивлюсь, якийсь слот є. Якісь камінці. Атака 7. Покращити можна. Ти ви що? Ого, дивіться які. Рукавички. Я так зрозумів, що треба цей. Кругом дивитися по магазинам. Такі сундуки. Так можна і приодітися. Доволі таки непогано. Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though, I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? What Коротше, can I do for you today? у дядька крафтові настійки. Може десь абсент є? Так. Так, складові. Добре, по складовим у нас все начебто більш-менш в порядку. Мушки є, гриби є. Рецепт зілля каменешкіри, да? Каменіста плівка на шкірі споживача. Це для захисту. A wise decision. Thank you. О, і можемо робити горобине зілля. Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today. Ви серйозно? Гриби по 150? Ми їх безкоштовно збирали, поки сюди бігли.
Ну, після Хогвартса, я думаю, там буде аж інша гра. Тож, такі ігри, як Хогвартс, вони ж не часто з'являються. І тим більше, що вона нова, то цікаво було про неї подивитися. Тим більше, що ця гра номінована на гру року. Ну, зараз вона вже не в фіналі, там в фіналі Алан Вейк і... До речі, якщо цікаво, подивися Алана Вейка, я на цьому проходив. Там якраз от в стилі, як ти кажеш, CSI цього розслідування. Розслідування, містика, фантастика. Я тобі кажу, що воно в запису, ну ти не пожалкуєш, там дуже класна гра. Ми її проходили якраз от перед Days Gone. Подивися, там є в мене список відтворення. Там дуже цікава гра. Так, все. I hope to see you again. Farewell for now. Так, тепер нам треба забігти в магічну брукву. Мені більше ця гра подобається не те, що тут є магія, а те, що тут непоганий сюжет, я дивлюсь. І дуже все так якісно зроблено. Так. Так, а ну де та? Я бачив, щось літало. Так, забрали. Так, а десь щось ще літало, воно. Я бачу, ще щось літає. Так, а ну давайте. Так, о, 2 штуки забрали. Може там ще щось літає, щас побачимо. Так, нам походу сюди. Чи ні? Де та магічна бруква? Шалом, бонжур, привіт. Магічна бруква у нас тут. Hello there. Please come in. Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Ah, the dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's А baby. всіх хотів. Starting Hogwarts as a Дякую 5th за year. лайкосик. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big Не adventure. котива, кіцяк. Well, Кіцяк. bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Я гладжу тільки Let me кіцьок, guess. не You're after котів. something fresh. Так, відкриває можливість вирощувати золототисячника в малих горщиках. Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Гірчак, спориш, Well, that's everything. лісовий Better go and калачик find Natty. і фіги. Можна фігу виростити. No one can say I don't О, keep a привіт, stacked гравець. shelf. Дякую. Дякую, що забіг. Ти бачив вчорашній стрім, як все починалося? Так, може ми десь ще побачимо ці сторінки літаючі? Prisoners die in Azkaban all the time. Simply lose the will to... Тут треба уважно дивитися кругом. Борщ з пампушками, часником. Да, часник смачна тема. Але ж потім так слизова виділяється там. Ох. Пост-ефект дуже. Так. Забрали.
сторінку. Ага, одна з 8. Тобто тут іще десь 7 штук літає. I told you not to go down that path. Miss Peck from Brood and Peck said a customer lost a diricle around here. I know we're not supposed to go down there. I just thought... You could have got us in a lot of trouble. I'm very sorry, Father. Only she said I might earn a reward. О, до речі, ще одна. Ще одна сторінка. І ми відкрили що? О, до речі, знайшли золото. Да, гра дуже цікаво зроблена, якраз по всесвіту цього. Он, я бачу ще одну сторінку. Так, я думаю, що можна трішки цей. Так, Так, ще одну сторінку забрали. Це вже 3 з 8. Так, і бачу ще сторінку. І там бачу, і там бачу. Ух ти, вона може перекатуватись. Так, сторінка, де сторінка? Я думаю, зараз цей пробіжимо тут, потім повернемось, і потім уже колись може ще знайдемо інші сторінки. Так, 5 з 8, да. О, до речі, мушки. Так, ну добре. Тут ми зібрали, тому можна повернутися. Часник. До речі, в часнику дуже багато сахарози, він такий. Тож він не дарма такий липкий на пальцях залишається, коли ви його чистите. Так що там цукру навіть більше, ніж в цьому в буряку, десь я чув. Але ж його вирощувати не так просто, як буряк. Тому цукор роблять з буряку, а не з часнику. Так, ну що у нас тут? Нічого такого, да, походу, цікавого. Можна повертатися. Якщо що, десь побачите ці літаючі сторінки, то ви мені кажіть. Але, на жаль, затримка стріма у нас десь хвилина. О, і ще 2 штуки. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Так, ще трішки золота. Так, а тут у нас що? Не зрозуміло. А, це ми типу підчарували, щоб цей? Щоб ножиці працювали, стригли куща. Так, ну я більше не бачу, да, оцих літаючих сторінок. Там сова літає, тут теж щось сови літають. Не видно, де ще 2 штуки. Так, зараз скоро дійдемо до нашої цієї подружки. Так, ну все. Добре. 2 сторінки ще потім якось знайдемо. Я думаю, десь з'являться. А ні, ось одна. Так, і ще одна.
А, ось десь я тут бачу. Ось. Все, 8 штук. 8 штук знайшли. Круто. Так. Тут у нас зачинено. І йдемо до подружки. I have everything. I see what you meant about not being able to pick a favorite shop. We should walk around a bit more. Perhaps today is the day I finally pick one. Ого. У нього броня схожа, як у того. Draw it away from the building! Away from the village! І ще один. Are we weakening him at all? Keep active! We have to wear him down! А, ми не можемо цю лівіозу використовувати. Potato. What was that? I was trying to beat him at his own game. His foot! I let it do Took him it. long enough. We need to make sure he stays that way. Фаталіті. Goodness! A second troll! Did you two take on a fully grown troll? By yourselves? I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard! Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that? The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you, again. А, це офіцер? Прикольно. Так, і що тепер? Reparo. Oh, hello there. A moment. Lucky they didn't do. I was thinking. Так. Ріперо. Good as new. О, привіт, Том, привіт. Дякую, що пішов. Так, скільки нам ще тут цих штук треба? 3 з 7? Тільки що били троля. One last thing for Officer Singer to worry about. Ми тільки що троля били, так що Reparo. можна трішки перемотати хвилинки на 5. Так, де у нас тут ще щось поломане? Начебто оце. Так, ну що, це все? В принципі. Чи ні? Чи ще десь? Reparo. А. Тепер точно все. Так, тепер треба поговорити з кравцем. We were just talking about you. О, можна випити кави. Хе. Що тут іще можна? Так, а що тут у нас було, до речі? Revelio. Сторінка довідника.
На відміну від зачарованих манекенів, яким учні віддають перевагу для тренувань в дуелях, манекени в крамниці чудові лахи сушать уже засобом демонстрації останніх новинок чекунської моди. Зрозуміло. Так, що тут ще можна залутати? Я дивлюсь. Сундучки. Золото. Revelio. А як цей відчиняється? Цікаво. Lumos. А я не знаю, як оці сундуки відчиняються. Може хтось знає? Показує як сундук, а як його відчиняти? Так. Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardwear, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. Thank you, Mr. Hill. That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? Plenty for your perusal today. Take your time. Так, а це, я думаю, він безкоштовно щось дасть. Хоча ні, безкоштовно. Традиційна шкільна мантія. Забираємо. Так. Ну, захисту у нас 0, атака у нас... Атака вже 12. Рукавички у нас є. Ну, ці мантії у нас немає ще стільки золота. Але, в принципі, можна знати, да? Тут шарф у нас є. Шарф можна взяти і мантію можна взяти. Рукавички у нас є. Тут є ще один шарф. Цей з атакою 9, цей з атакою 6. Хоча ціна в золоті однакова. I suspect you have a sharp eye for fashion. What an extraordinary introduction to Hogsmeade. I would say that we, and you in particular, have earned at least one butterbeer. Shall we head to the Three Broomsticks? Sounds like a good idea. Wonderful. Just down this way then. Так, I sell цікаво. even more battle-worthy items. Should you be inclined, you're most welcome to peruse my shop at your leisure. Так, а хіба можна їм пиво? Так, це нам куди? А, нам просто слідувати за нею. Assuming it is not too busy, you might even meet Zerona, the owner. She is a charming hostess and a powerful witch. Good one to know. You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who's this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Let's go. Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? RANROK is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the Three Broomsticks.
Цікаво. It's a treat to see you, Lord Gok. I shall let you know if I hear anything. Thank you, Sirona. You be well. Now, what can I... Oh, there's a face I haven't seen before. It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on me. Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one, single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. Thank you for this. My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. That's never happened before. Something's not right. The only brutes we usually have to deal with are... How timely. Щось у бармена з голосом. Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Sirona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. I said, my friend is busy. One would think you all had enough bloodshed for one day. Come, Theophilus. The Three Broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Trolls, Ranrock, and Rookwood. What are you not telling me? I promise to tell you everything. But it's perhaps best I do that later. I think that now might be a good time to head back to the Так, ми castle. походу попали. Так, тепер за пивом уже не посидиш, так? О, можна з'їсти цього. Пампушок поїсти. Безкоштовно. О, вже ніч. I am certainly glad Sirona was there. And that she isn't intimidated by thugs like Rookwood and Harlow. I want to understand what's going on, and I hope you will tell me. But for the moment, we should return to the castle. Professor Weasley will certainly hear about the troll attack soon if she hasn't already. I don't want her to worry. Так, а на нас щас не нападуть часом? А, хоча ми можемо цей... Через мапу, да? Так, мапа Хогвартсу. І нам, походу, сюди, да? На головні сходи. Вітальня. А я думаю, що прийдеться пішки бігти. І на нас нападуть. Так, завдання закрито. О, сова. Так, і куди нам? Завдання. Так, у нас є схрещені палички. І треба цей. Тобто можемо зараз на якісь додаткові завдання піти, так?
Я ще сумніваюся, що він буде плакати, він може просто засміятися. Так, ну що? А що, у нас пошта якась прийшла? Зайдіть до мене, я знайшов дещо в медальйоні, який ми знайшли в Грінготсі. Так, цікаво. У нас основна сюжетка продовжується. Так, але ж ми можемо сходити побічні квести зробити, правда ж? Може буде якась користь від них? Так, щось я не зрозумів. Ух ти. А ну-ка. Тукальце Рейвенклово. Аби прийти у вітальню, необхідно розв'язати доволі незвичну загадку, запропоновану орлом Стукальцем. Так, а це тут загадка чи ні? Так, тут у нас... А, тут ми були. Ми тоді ходили пішки з професоркою Візлі. Тому спускаємося донизу. Да, я перемістився би швидше, я думаю. Але я ще цей Хогвартс не вивчив. Стоп. Вона на горі? Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide him off back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Amit, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. А, дивіться, тут можна зовсім по-різному спілкуватися, і воно, мабуть, на щось впливає, так? Так, і давайте спробуємо. Таємниця медальйона. Ну, давайте сходимо сюди. А, то що нам треба повернутися назад? Так, а давайте тоді перейдемо сюди. Спробуємо по цей подуелитися кимось. Ні, так я щось повертаюся там, де я і був. Хоча ні. Revelio. Так, а тут нічого нема?
Прикольний жарт. Ну да, там типу про цих, про китайців. Так. До речі, тут ще одна картина. Lumos. Бачите? А вона у нас відмічається в завданнях, коли ми її взяли? Походу, ні. Revelio. Так, майже добігли. Oh, not again! Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim, did you praxia mole? As long as we're only one time per week, I can plunge. Вбирання з привидами? Not for the meek. Please, Piers, you'll make me late. He tried to stop me, did rancorous carp, sought to trap me, confine me inside of a jar. But he failed, as did his containment charms, so I took my revenge to wreak havoc and harm. It was granted my privileges be handsome indeed, or I'd fire up the cannon, and so she agreed. To draw up a contract with her, not with him. Блин, прикольно. If I behaved, I'd have one weekly swim. Whee! Так. Що тут у нас? Що тут у нас є, до речі? А що це за Revelio. Мапа Аргейлширу. Місцевість Шотландії, що має назву Гебріди, вона є батьківщиною гебридського чорного дракона. Так, це ще якась сторінка, да, у нас? Ну, до речі, ще одна скриня. Так, я думаю, ми туди ще якось повернемось. Побігли далі. Так, це ми в якесь заходимо крило. До речі, тут уже телепорт у нас з'являється. Lumos. Revelio. Невідомо, що з тими статуями робить. Reparo. Так. Це нам з цим побалакати треба, правда? А більше тут нічого такого і немає. Can I help you? Замок першого рівня. Can I help you? Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed ones. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. Да, приємно чути. I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does crossed ones work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? Да, Саша, там раби політикою не цікавляться. Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Давайте спробуємо. Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! We'll make you regret signing up.
Так, пробивайте жовті щити за допомогою заклинань контролю, як чари левітації Левіоза. Фокусування, капслок. Так, ну, давайте почнемо. Так. Come on. I could never duel like that. Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. Now, it takes time to organize these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first Crossed Ones victory. Well fought. Hope to see you А back я here думав, again. що можемо зараз. Зараз, думаю, зараз прокачаємось, всіх переб'ємо і дадуть нам якусь шмотку. А він потім нас викличе, да? Так, а що в нас тут іще? Може якийсь телепорт відкрити можна, а потім на цей не повертатися? Ніякого тут більше телепорту. О. Колодязь 4 чудовиськ. Деякі учні вірять, що бажання загадане над криницею 4 звірів біля тестрала, грифона, химери чи гіпогрифа збудеться для того, хто завоював довіру будь-кого з 4. Так. Щось у нас рівні прокачується, але я поки не розумію, а що нам робити з цими рівнями? Що нам рівні дають? Якісь очки? Так, ми тут були. Якщо воно запалилося. Ух ти! Це у нас долина Гогсмід. Північна область. Ого. Тут декілька локацій, як я подивлюсь. Нижній Гоксфілд, Араншир. Нічого собі. Бейнбург. Маронвім. Айрондейл. А, ця гра годин на 17-20, вона... Так подивись, скільки тут цих локацій. Я думаю, у нас воно довше вийде, чим годин 20. Так, а оці картини, які ми зустрічаємо, чогось не цей. Чогось на мапі не відображаються. Оці картинки з метеликами. Why don't you go and see Nurse Blaney? Yes. We'll come with you. Not a chance. Так. Last time I was in... Revelio. А, до речі. You help me? А ти хто? Hello. Were you calling me? I was, yes. Thought you might be interested in joining me for a bit of an adventure. Following a treasure map, to be precise. Slight respite from battling the odd troll, I should think. Asked Poppy if she'd be interested as well, but couldn't drag her away from her puff skein. I found 2 maps lying about, both leading to locations around Hogwarts. Care to have a look at one? А ну. Following a Hogwarts treasure map. Count me in. Wonderful. Hogwarts fascinates me. You can keep whatever treasure lies at the end of your map. I'll be satisfied just knowing where it leads. Where do you suggest I search first? Based on a cursory review of your map, I'd suggest somewhere near Hecat's classroom. Very well. I shall take a look if I can find the time. Fair enough. Meet me back here if you find anything. Так, нам дали цей, да? Біля цього скелету у нас є якийсь цей, і біля цього, да, у нас щось таке. Це десь в дворі.
треба щось відремонтувати. А ні, це за допомогою притягання. Це за допомогою притягання. Так, стоп. Де наша сюжетка? Ось я вже загубився. Таємниця медальйону. Спускатися донизу? Та я не думаю, що вони таку гру зробили на 17-20 годин. Я думаю, що тут, якщо виконувати оці всі... О, це вбирання. Якщо виконувати всі квести, то я думаю, що це буде надовше. О, до речі, я метелика знайшов. А тепер питання, куди тепер його вести? Куди вести метелика? Хто скаже? До картини? Я навіть не знаю, до якої картини його вести. Цього метелика. Це схованка. А до картини воно не показує. На жаль. На жаль. Не знаєте, тут же ж картина має бути десь поряд. Правильно оця? Revelio. Коротше. Я ще не вивчив цей Хогвартс досконально. Коротше, запам'ятаємо, що метелик у нас біля цього, біля кімнати Фіга. Професор Фіг. Професор Фінеас Нігеліус Блек, директор, пише, да? Ніби в мене і без того недостатньо щільний графік. Міністерство доручило мені організацію доволі незручного прибуття нового учня до Гогвартсу. 5 клас, якщо можете в це повірити. Професорка Візлі наполягає, що учень потребуватиме супроводу і менторства, аби допомогти з акліматизацією до початку навчального року. Я передаю це завдання вам, прошу зустрінутися з професоркою Візлі для уточнення деталей. Так, ну добре. Так, немає тут нічого скритого. Давайте роздивимось кімнату професора. О, до речі, цей скринька. Смарагдова вельветова мантія. О, привіт, берсерк. Дякую, що заскочив. Ти в запису дивився вчорашній цей випуск? Professor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow, like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls too? They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade with Rookwood.
The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me, and he would have, had Serona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. Так, пане, щодо гоблінів в Грінготсі. Ні, я просто запитав. Я там тайм-коди вже поставив на всякі діалоги, відео, сценки. Speaking of the vault, do you think that Ranrock is working with any of the goblins at Gringotts? I do not. Gringotts goblins aren't typically the friendliest of beings, but they have a great deal of integrity. No, I dare say after what happened to that poor banker, the goblins at Gringotts are no followers of Ranrock. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes, yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. The restricted section, to be precise, and a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit before we continue. But sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. Так. То нам тепер до професорки Гекати і ми вивчимо нове якесь закляття. А ти хто? А чого це він тут? Що він тут робив? Із Лізарда, до речі. Так, давайте згадаємо, куди нам цього метелика вести? Це ж ми з тої картини, оце все ми побачили. А я вже забувся, де ми ту картину зустріли. Де ми її знайшли ту картину? Де ми її дивились? На горі? Чи де? О. Augustus Hill just wants you to buy something, though. He's always talking, and then look at his face if you don't buy something. О, кицька. Я тут кицьку не гладив. І ще одна кицька. Може, то я зря таке? Може, не обов'язково їх гладити, цих котів? I'm not telling lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Flack. О, дивіться. Fight! It's a bold attack! Was the minister a boot or the minister a flack? Так. Stop it, Peeves. You'll get us in trouble. In trouble you will be, but you can't. Нам треба двійка. Да? Двійка – це у нас оцей... Peeves, enough. You'll get us all Двійка. Ось о, двійка. And you're both wrong anyway. It was Hephaestus Добре, нічого вкладав. Дякую, що забігав. Так, одиничка і четвірка 5, то нам треба сімка. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Треба цей спрут. Угу, оцей. Все. Revelio. Так, колекція оновлена. Тотеми. Нам дали якісь тотеми. Окуляри півмісяці в золотій оправі. Так, ну що?
Коротше, те, що я сюди зайшов, це прикольно, що ми відкрили цю кімнату, але я так і не зрозумів, де я бачив ту картину для метелика. Де метелик? Метелик у нас тут залишився. Lumos. Так, а ну-ка, згадуємо, куди нам йти? Десь вниз? Тут начебто ми не пробіг... А ні, ось вона. О. Все, супер. Красота. Так, що у нас є? Давайте глянемо. До речі, захист 10. А тут захист 7, але можна ставити камінчик, да? Давайте поки що тоді цей. А, вартість продажу 60. Ну, якщо можна буде ставити камінчик, то вже пізніше. У нас поки що нічого немає такого. Так, шарфи, ні. Шляпи. Капелюхи. Руків'я. О, до речі. Нічого собі. Можна поміняти руків'я до палички. По мантії. Мантія синя. Вбрання у нас нема. Так. От з цим рівнем не зрозумів. Оце я не зрозумів. Для чого воно все прокачується. О, хало. Вітаю з поверненням. Так, що у нас тут? Мапа Артура. Мапа скарбів. Да? Це ми... Типа ми можемо дивитися мапу. І у нас є те, що ми читали. Те, що ми читали. Легендарна накидка. А, це ми забираємо наші ці подарунки. Це буде наступні, да, подарунки? А що тут ще? Так, а тепер треба повернутися в речі. Спорядження. Давайте глянемо, що у нас тут з'явилося новенького. Тут нічого. Капелюхи ні. Шарф ні. А що ж тоді нам дали? Що ми тоді забрали? Не зрозумів. Так, це у нас тут вороги. Це ми троля побачили. Тут у нас... Це ми те, що зустрічали. Що тут у нас? А, це просто ці, просто речі, воно... Я зрозумів. То можна це все не клікати. Не цікаво. Так, це завдання у нас що, закрито чи ні? Давайте до професорки тоді. Підемо. До речі, тут з кимось можна поспілкуватися, дивлюсь. Чайок.
А, тут у нас ось якийсь карп, да, має бути? Phew. A rhinoceros skeleton. I'm on the right track. If only a О, new до речі, student would іще help me with завдання. my sad predicament. Zenobia Nock. Are you alright? Don't you know who I am? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason. А чому? Everyone hates you? Why? Because Hogwarts is full of bullies and spoilsports. Leander Pruitt's one of the worst, that no-talent moon mind. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. Gobstones. Sounds like a fun challenge. That's what I tried to tell everyone. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school. Rather an overreaction on their part. I'll say. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented fifth year to help me. Haven't you any friends at school? Not really. Natty said hello once, but not a word since. Do you have any suggestions on how to get your gobstones down from their hiding spots? If I knew that, I'd get them myself. Whoever hid my gobstones that high got up there somehow. I'll see what I can do. I'd appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me again. Gobstones. I'll be back to playing Прикольно Snake звучить. Pit and Jackstone by myself in no time. Так, це нам дали цей додатковий квест. Не сюжетний. Так. Що у нас далі? Тут у нас була картина, я зрозумів. Давайте за тими камінцями ми пізніше збігаємо. Так, де наше завдання? Люй камінці. А, нам дадуть руків'я чарівної палички. Ось в нагородах вказано. Це знайти скарби. Давайте збігаємо до ГЕКАТи. Мені цікаво, яке цей закляття нам дадуть. Угу, нам сюди. Так. I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. You know where to find me once you've finished. А, дивіться, треба виграти 2 раунди з хрещених паличок. Тобто то, що ми взяли, то це дуже добре. Тими паличками дуелі. І завершіть раунд практики комбінації заклять з Луканом Бретлбі. Ну, це той, хто проводить ці всі. Seems crossed wands isn't as secret as it's believed to be. Цікаво. Так, ну що, де цей
Лукан. Glad you're back. Так, ну давай другий раунд. Hello, Lucan. Is the next round of crossed ones all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? Да, готовий. I'm ready. Готова. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? Yes, Natty. Then let's get to it. Ready to get thrashed? Apologies in advance. Ну, їх троє. Так, фокусування цілі. Пробивайте фіолетові щити. Акцію. You're better than that! Так, мінус один. There goes my way. Ні-ні-ні, Ну, в принципі, ми перемогли. That. Дуже швидко. Bravo. I gave it my all. You did indeed. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. The next round is for all the gobstones, so to speak. Так, 2 раунди ми виграли. Але нам треба іще раз. Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? Ну так. That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Leviosa. Ага. Get it! Так, стоп. That was something. Accio. Nicely done. Тепер нам що? Leviosa. Різні комбінації пробувати. Leviosa. Herod. А, Keep trying. я типа не встиг. Leviosa. Accio. Та ви що? I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Assignment's all finished. Прикольне тренування, я скажу. І нам дали 8 рівень. Так, а до речі, по завданням. Камінці. Де оці камінці? Може ми десь бігаємо і не бачимо? А, ні, з камінцями у нас тут треба побігати так нормально. Да-да-да, з манекеном я прийшов. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Так, давайте тоді все ж таки з камінцями подивимось, мені цікаво. Що ж там з тими камінцями? Так, це нам десь нагору, да? Ну, в цій секції доволі таки трішки нуднувато, я дивлюсь. Ага, тут ще є загадка якась. Так,
Ага, там 1, там 2. А ну давайте глянемо. Так, що у нас виходить? 2, 17, 6. 6 у нас ящерка. 6 у нас ящерка. Ящерка. Так, внизу у нас що? 9 і 3. 12, це потім у нас 7, тобто спрут. Типа так? Ну це дуже просто, це коли ти вже знаєш, які цифри йдуть по порядку. Статуя гіпографа. Так, погнали тоді нагору. Це, мабуть, самі найлегші головоломки, які я бачив. Так, а тут тепер нам треба сюди. Вежа головних сходів. Знайти плюй камінці Зенобії. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Так, трішки золота. Кімната трофеїв. А, тут десь треба знайти. Так. Oh, that's one of Zenobia's gobstones. Один I готовий. hardly see what all the fuss is about. Так, один готовий і десь... Revelio. Revelio. Кімната трофеїв. В цій кімнаті знаходяться кубок гуртожитків, квідичні трофеї, кубки дуелянтів та інші нагороди, які вручаються в школі. Тут можна зустріти учнів-порушників, які полірують срібло вручну, усвідомлюючи урок про цінність важкої праці. Так, тут у нас що? Нагорода Гогвартсу з гербології на знак визнання зразкової майстерності в галузі гербології. Учениці з 7 класу Гафелпафу Мірабель Гарлік. Від Мандрагори до Омели, від буботрубів до стрибучих цибулин. Прикольно. Так, що тут ще у нас? А, до речі, ось і ще один. І на цьому ми закінчили тут, правда? Капелюх нам дали. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Revelio. Так, а ну давайте глянемо, що у нас за капелюх. Може будемо вже з цим, з капелюхом. Капелюх кочівника. Захист 16. О! Як кажучи, ми як цей. Виглядаємо як якийсь... Як його... Шерлок Холмс. Так, добре, і куди нас далі веде? Камінці. А тут у нас, походу... Інша вежа, да? Давайте трішки шлях скоротимо, щоб не бігати. Better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Так, а тут же ж у нас була розгадка. Була. Так. Коли отак бігаєш просто, воно трішки скучновато. Ніякої музики, ніякого супроводження. Нудно, я б сказав. Тут уже 100 раз уже пробігали. А, до речі, стоп. О. А де вони заховали, до речі?
так дивлюся, що десь ще тут, да? Має щось бути. Десь в тій локації. А ну-ка кажіть, якщо що, якщо побачите. Може воно показує не цей? Може десь тут треба забігти? Вона казала, що десь високо, да? Так, а якщо ми спустимося сюди... I think it's for the best that the gout Мабуть, все ж таки треба там підніматися по сходам. Бо я тут не бачу. Підніматися сюди і тут уже роздивлятися. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Клас ворожіння. Так, ну добре. Давайте глянемо, що у нас тут. 2 і 3. Це буде 5. Нам треба 4. Да? 4 у нас це хто? Це оця штука, да? 4. А тут у нас що? 3 має бути. То тут має бути ця от така гідра. Revelio. Ух ти. А що це за кімната така? Кабінет число магії. У цій класній кімнаті учні вивчають магічні властивості чисел і нумерологію, хоча багато хто натомість вирішує провести цей час, рахуючи місячних телят, киваючи за партами. А, то це ми ще, мабуть, сюди б заявилися б, да? Так, що в нас тут загадка? Так. 1, 2, 3, 4, 5. 5 плюс 6 буде 11. Нам треба 4. 4 це знову ця штука. Оця. Далі у нас що? 0, 13, 5. 5 це у нас павучок. Щось ми... Так, стоп, а я тут десь наче скриню бачив, що мені здалось. Шарф. Раз, два, три, 4, 5. 6. 6 у нас ящерка. І 7, тобто одиничка єдиноріг. Так, ну що, тут ми за цей. Затарились. Потім глянемо, що у нас там.
А ось тобі цей. Ось тобі і підказки. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Якраз перед класом. Перед класом у нас цей пояснення. Все. Ми вже просто... I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Так, ваші слоти спорядження заповнені? Не зрозумів. Так, а що тепер робити? Продавати це все? Так, стоп, а ми можемо продати з цього? А що таке змінити вигляд? А, у нас ще скіни є. Ми можемо такий скін поставити, такий. Все, я зрозумів. А, знищити можна. А продати? Продати це треба до торгівця якогось іти. Тут золото. А, ось ця штука, все, я бачу. Well, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. Так, а хто мені підкаже, продавати де? Продавати ми в Хогвартсі щось зможемо, чи нам треба телепортнутися цей? Шукати підсумок? А, ось камінець. Все. Нам треба портуватися в цей... Там, де ми були, да? В Гогсмід, да? Щоб продати. А де ми підсумок можемо купити? Це тварини, це цей. Де ми можемо купити підсумок? Чи ми не можемо його купити? Давайте продамо, бо тут багато всяких речей. Може, знайдемо щось новеньке, а у нас не помітить. А у нас не поміститься потім. Так, що там з мітлою? А, тут зачинено. А, його можна знайти. Так, а продати де ми можемо? Мені треба продати. Може ми тут щось можемо продати? В фоліантах і совоях, оце все, що у нас по одежі. Чи він тут не викупить нашу одежу? It's always nice to see a familiar face. Так. Продати. Можемо. Так, можемо продати. Так, продаємо це. A pleasure doing business with you. Це. Ну, краще продаємо все, що там не фіолетове, я думаю. Чи можна і це продати? В принципі, воно ж. Так, золота у нас уже стало більше. Let me know if there's anything else I can do to help. Так, і тепер тут.
keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Так, ось я знайшов один. Just one more gobstone. Так, і тепер треба десь нагору піти. Чи ні, спускаємось? Це останній камінець залишився для пошуку. Так, що у нас саме найближче? I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Та я думаю, що зробимо всі якісь там квести, тільки от... До речі, а що тут у нас з цим? Хованка. Фонтан Віверни. Так, о. Добі. Чи це не Добі? О, стоп. А це кого ми чекаємо? The Dedalian keys are back. Aren't they brilliant? А хто ти? Is everything all right? Yes, I'm sorry. I'm Nellie, by the way. I'm just so excited that the Dedalian keys are back. The what keys? The Dedalian keys. Surely you've seen them flying about. Rumour is that a former headmistress, Professor Moll, conjured them to protect the contents of certain locked cabinets years ago. Professor Black couldn't be bothered to disenchant the keys, and they appear every few years. You should try to catch one. Why would I do that? Each key will lead you to a locked cabinet somewhere in the castle. If you can manage to get the key into the cabinet lock, not an easy task, you may find a reward. Так, а чому б тобі не ловити ключі? Surely you'll be trying to complete the challenge as well. I've tried, and I can't even get past the first cabinets. Perhaps you'll have better luck. I'd love to know what's in the cabinets. А навіщо директорці таке робить? Why would Professor Moll conjure flying keys? What I heard is that it had something to do with keeping PIVZs out of things. But that may or may not be true. He's a poltergeist. I thought they could go almost anywhere. Perhaps I'll give it a go. I hope you do. In fact, I think I heard one of the keys in the astronomy tower. You should listen for them. О, це Том казав про ці I hope ключі, you да? follow a few keys at least. If you manage to open a cabinet, I'd love to know what you find, if anything. Це Том казав, що треба слухати. Так, стоп. О, я бачу останню цю штуку. That's the last of Zenobia's gobstones. I should go and see her. Так, а тут що, якесь завдання таке? Чи то воно вже пропало? О, дивіться, яка кицька. Прикольний такий окрас. Так. А що нам дадуть ключі? Якісь нагороди, правда? Астрономічна вежа, вона казала. Так, а ми можемо здати завдання вже. Така схованка в замку, що? Ми схованку так і не знайшли? Не зрозуміло, де її шукати. Так, тут у нас доручення ГЕКАТи, тут у нас ключі. А, ми сюди не ходили ще, у нас ця штука не активна. Можемо збігати за ключом, щоб хоча б розуміти, як він там виглядає, звучить. Так. Куди нам?
Так, показує якийсь такий діалог, але не зрозуміло з ким. Так, I hope камінчики. you've had more luck than I did tracking down. Hello, Zenobia. I've found all of your gobstones. Really? I didn't think it was possible. However did you do it? Common sense and basic magic. Well, may I have my gobstones back? Ха, я їх залишу. Of course. They are yours after all. Це тобто можна стати поганим I shall dedicate чаклуном? all of my future victories to you. Speaking of which, now that I have all my gobstones back, I wonder if anyone in the common room would be up for a game. I'm sure they'd be willing to play after the trouble spent getting them back. It's a fine idea. Isn't it? Oh, we'll have so much fun together laughing as all the losers get sprayed, which won't include me. Very well, off I go. Wish me luck. Так, нам дали цей. І ще 3 побічних квести, я дивлюсь. Так, ну що, давайте глянемо, що там за ключ. Дедалові ключі. А, де драбина була вгору? Ну, я не знаю. Тут же ж перша підказка у нас була, типа, була... Перша підказка була у нас тут, ж, типа, на мапі. Щось таке треба притягувати. Щось таке треба було притягувати, да? На малюнку. Так, ну... Ми поки що біжимо за ключем. Подивимось, що то за ключ такий. Так, тепер нам нагору бігти. Так, тут нічого такого секретного. I'll be weeks from spin twitches to such interesting notions about how to... Ага, сюди ми не ходили, да? Нагору. З цими статуями якийсь такий прикол. Вони підсвічуються синім. Ух ти. Що то за штука така? А ну-ка. Якісь тролі? Гобелен Варнави Дурнуватого. Цей гобелен зображує ідіотську спробу Варнави Дурнуватого навчити тролів балету. Можна лише уявити, як він вплинув на мистецтво. Так. Так, хвилинку, я щас гляну, що там в мене. Телефон треба підзарядити. Так. Де наш ключ? Ключ має музику, да? Нам треба слухати музику. Астрономічна вежа. Так, все, портал є. Моя люба Сатьяваті. З Індії чи як? Так. Хто пише? Суїріта. Так, ну я так прокручу, я все читати не буду. Якщо що, кому цікаво, то можна поставити на паузу. Ну, сестра пише, я так зрозумів. Так, а ключі, мабуть, від цих штук, да?
Так. Так, нам все ще нагору треба. А, так може це оце він? A Daedalian key. Wonder where it might lead me. Стоп. Треба за ним іти? Так, а я не бачив, куди він цей. А, він ось тут. There's the cabinet. How do I get this key in there? Так, а як... А, так треба цей. Я ним керую, виходить. Ага. Ляпас. Так, стоп, а як же ж ним керувати? Не зрозумів. Чи йому треба дати ляпаса, коли він цей, коли він... Excellent. Ага. An old coin. Perhaps Nellie knows what it means. Стара монета. Так, тепер нам повернутися до цієї дівчинки. Ні, отак постійно підгрузки це щось... Можна було б і швидше якось реалізувати. Коли бігаєш, не підгружається, а от... Were you able to follow one of the Daedalian keys? Hello, Nellie. I managed to get a Daedalian key into its lock. Brilliant! What did you find in the cabinet? A curious token of some sort. Looks like some sort of house token. I bet it unlocks house chests. I call them house chests. I've seen the one in Gryffindor and heard they're also in the other common rooms as well. Keep an eye out. I do hope you continue on. For so much effort, the prize must be something grand. То нам тепер, типу, в чужий гуртожиток. Давайте глянемо, там, в принципі, у нас відкритий портал. Так, це у нас що? Гриффіндор? А, оцей This must be скриня. my house chest. I just need... Seems I'll need to find more house tokens if I'm to open this. Quite a few by the look of it. А, тобто ми маємо ці всі жетони зібрати? Так? А потім щось нам дадуть? 16 всього жетонів. Ми поки що тільки один знайшли. Так, добре. Трішки це і розібралися. Так, доручення професорки ГЕКАТи. I'd prefer they not be allowed to attend. Couldn't agree more. Not to mention. Коротше, треба все шукати. І ключі шукати, і на сторінки дивитися, якщо вони літають. Коротше, дивитися уважно. Так, щось я дуже великий маршрут взяв. Revelio. Ні, я думаю, тут щось є. А, тут нічого нема. О, стоп. А що це таке? А куди воно полетіло? Нагору десь?
can't imagine how inconvenient travel was. I hear Upper Hogsfield is lovely. Or was it Lower Hogsfield? Well, both Hogsfield. А, ось воно. Так, ще одна монетка. Have you ever visited any of the hamlets outside? I trust Mr. Brackley was able to accommodate you and that you found success in... Скелет гембридського чорного дракона. Endeavors. Це оцей. I finished all of the tasks you gave me, Professor Hecat. Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Should be, Professor? Yes. I'm sorry to say, I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Так, а до чого? Concentrate and keep your wand steady. Так, а до чого ти пишеш по поводу відеокарти і процесор? Це... Що, у нього картинка була краща, чи що? Інсендіо. О, привіт, Снікерс, вітаю. Гарного перегляду. Що ви там, день народження відсвяткували вчора? Так, вивчили достатньо заклять, які вам знадобляться, щоб помістити інсендіо до вашого набору. Ну, в принципі, можна ріперо замінити. Ріперо нам поки що не треба. Good work. Чи як? А, без підгрузок працює? А я не знаю, може це, може треба якось... Така ось підгрузки в мене є, але ж в мене на SSD і відеокарта непогана, процесор нормальний. Я навіть і не знаю, як воно може без цього працювати. Так, що нам робити? Це нам треба... А сюди ми не можемо, типа, щоб 2 рази трійку нажати і все. Так. Доручення виконали. Так, а це я. Якщо день народження, то беруть вихідні спеціально, щоб відсвяткувати, відпочити. Чи то дуже накладно зараз брати ці всі вихідні. Так, добре, ми його... Incendio! Що таке? Батарейка сіла? Підпалили. Incendio! Так, а чому у нас оця штука вискочила і не цей? Воно тепер заважає. А, зрозумів. Так, до речі, а де закляття? Де у нас налаштовується закляття? Блін, я не можу за цієї штуки читати, я... Що це за біда? Оце воно вискочило і все.
Ну, я перетягнув. Звали. Що це за підказки? Так, стоп, а що це таке? Один набір. Це можна різні набори ставити, чи як? О, привіт, Тоні, привіт. Ревеліо, це базова. Це у нас Протего Q, це у нас Заклятус. Ну, я зрозумів, це базові штуки. А отут оці штуки не переключаються. Це ж можна різні набори робити собі. Можна робити різні набори заклять. Щось воно не це, і оця штука, коротше. Як його обрати? Revelio. Incendio. You're getting it. Keep at it. And do try not to incinerate yourself. Так, стоп, а давайте я цей збережусь якось. І спробую цей. Спробую загрузитися, щоб цієї штуки не було. О, нормально. Так, ну що, тепер нам до професора. Правда? Більше ж по завданням не будемо бігати. Дедалові ключі, нам треба просто бути уважними. А, знайдіть третій орієнтир зі скарбів Артура. Третього орієнтира я навіть і не знаю. Scribner would stand for that. But if I said it was for an essay for history of magic, how could she refuse? She would say, Так, професор, ти де? only sounding much more terrifying. Ну, бачите, якась ця... Revelio. Що це за штука така? А, це ж цей... А ну-ка, професор Ронен. Professor, do you have time to chat? I always have time for my students. How may I help you? А як ви довго викладаєте? I wondered if I might ask how long you've been teaching at Hogwarts. Well, it's been what now? 7 swift years. Time does fly because we have fun. Essential in my opinion. An eager, positive and confident mind is the most open to knowledge, I find. Some of the professors may not agree with your approach. Well, each of us has our own style, I suppose. Some in the teaching field believe that hard work and dedication are the only keys to success. But they forget what drives those things. If one cannot fathom why some would expend energy on gobstones, then one is blind to the enormous power of play. And that's why you teach the way you do. Precisely. I strive to be the sort of professor that I would have enjoyed in school. My experience was less cheerful. Так. І що ж тоді йому відповісти? Ну, скоріше, позитивні відповіді це знаходяться вверху. I'm sorry to hear that, sir. It sounds as if your experience as a student was less than ideal. Had I received a more traditional education, well, enough about my student days. You are here now, and it would be a shame if you didn't enjoy it. I'll do my best, Professor.
Thank you for the advice. You are most welcome. Try to have a bit of fun today. Huh? Так. Мабуть, на щось впливають оці всі діалоги. Так. Тут нічого більше в класі немає цікавого. Погнали до нашого Піга. Це я міг зразу переміститися, але я зараз поки що блукаю цими порталами. Так. А ну. Ah, there you are. Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Hecat. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig! I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But, Professor... We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. Так, директор у нас ще той. Пап. Так, а куди нам бігти? Отруйна відвага? А, зовнішній вигляд нам дадуть. Так, скрині з карбами 1 з 5, сторінка довідника 6.23, статуетки напівлика у нас. Ну, давайте глянемо, що там за завдання. Пухканець. Ні, ну наче так швиденько грузиться, да? Нічого такого. Так, а де наш той друг? Десь внизу. Spare a moment? I could use your help. Так, а ми тут були? Чи ні? You wanted to speak with me? I did. Hello, I'm Duncan Hobhouse. Pleasure to meet you. I've heard all about you, of course, confronting trolls and dragons. Oh, that's nice to hear. I've had my share of adventure. I hope my reputation's warranted. I'm going to presume your reputation is in fact warranted, in which case, you are precisely the person I need. You see, we were learning to repel boggarts in Professor Hecat's class, and, well, mine unfortunately took the shape of a puffskein. Вони можуть бути страшними? They're adorable. Why would you be afraid of a puffskein? They seem adorable until one sticks its tongue up your nose. Regardless of how reasonable I believe my fear of puffskeins to be, I'm beginning to get a reputation as a coward. Some have even taken to calling me Puffskein Dunkeen. Це недобре. Oh, I'm sorry to hear that. Words can be cruel. Thank you. Poppy keeps offering to help me in overcoming my fear, but I'm too afraid to take her up on it. Anyway, to make matters worse, I stupidly blurted out that I must be braver than people think, since I have been in the hidden herbology corridor. The hidden herbology corridor? Yes. Rumour has it that the herbology professor before Professor Garlic kept dangerous plants there.
It's supposedly so overrun now that no one dares enter it anymore. I was hoping you could go there and bring back evidence that I could use to show that, well, I'd gone in. Say a bit of an exceptionally dangerous plant of some kind. На що мені очікувати? What sort of plant should I expect in the hidden herbology corridor? I haven't a clue. But have you seen the kinds of plants Professor Garlick grows? If the previous professor was anything like her, I'd imagine they're not exactly harmless. Very well. If I'm in the area, perhaps I shall take a look. Grand. I'd very much appreciate it. Come and find me if you get the proof. I shall be forever in your debt. Ого. Ми тут не були, до речі. Так, тоді треба телепортуватися сюди. А от, до речі, дивіться. Схованка в замку. А чого? А так не показує, да? Чи то просто воно схованку в замку показало? Так, а я... Бачите, воно все ж таки трішки показує. Схованку. А може вона не там? Може то просто на весь замок воно наводить? Hidden herbology corridor. Sounds intriguing. До речі. Зламана мітла. Ця зламана мітла належала Селен Вартнабі. І за чутками це все, що залишилось після того, як вона наполягла на демонстрації своїх експериментальних чарів місячного явлення своїм товаришам з 3-го класу. Ніхто не знає, чи їй це вдалося. Так, привиди. А, і тут щось. А тут у нас що? Сплющена броня. Ця броня належала серу Скаглторпу, безтурботному, який дуже непередбачливо запропонував гірському тролю зіграти з ним музичні стільці. І речі, чувак отримав плюшку. Так, нам сюди. Я думаю, зараз будемо тренувати свої здібності, да? А, що це чувака? Чувака прям підкинуло. Так, ще одна сторінка. Тут нічого такого немає. Так, стоп. Мільзаджмілі. Це чарівні летаючі комахи, які виробляють патоку, що при вживанні здатна спричинити меланхолію. Вони їдять кропиву і гніздяться в темних та важкодоступних місцях. На жаль, вони часто вражають бджолини вулики, спричиняючи руйнівний ефект на увесь мед. Ага. Так, а що воно тут, треба щось знайти, чи що? Lumos. Воно типу цей, чи воно буде під землею? Це все. Да, троль вирішив потролити. Так, а тут у нас що? Lumos. Тут у нас нічого? These dry vines are one spark away from becoming kindling. Incendio! Ага, тепер ми можемо проходити. А ну-ка.
Кабінет гербології. This must be the entrance to the hidden herbology corridor. Incendio! Угу. Можемо запалити, але ми не можемо взяти. Devil's Snare seems to thrive in darkness. Perhaps it doesn't care for light. Що то таке? Ай-яй-яй-яй, стоп, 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 назад, назад, назад. Incendio! Ага. Стоп. А ми взагалі пройдемо тут? Lumos. Ага. Ми можемо так пройти. Incendio! Lumos. Прикольно. Так, а тут що? Incendio! Lumos. Incendio! Lumos. Incendio! Lumos. Accio! Так, а ми перескочимо? О, да. Lumos. Так, тут ми забрали сундука. А якщо підемо вниз? Incendio! Так, а тут тепер треба нам цей. Нам треба... Reparo. Ріперо. Чи ні? Lumos. Levioso. Так це... Ні, не Reparo. не ріперо. Треба просто розваляти все. Lumos. Incendio! Seems the Devil's Snare was protecting a chest of some kind. Lumos. Incendio! Угу. Ну, тепер у нас є шляпа. Lumos. Incendio! Lumos. Incendio! Lumos. I imagine a piece of that enormous venomous tentacular would be enough for Duncan to prove his bravery. Так, стоп, стоп, стоп. Щось я трішки цей. Трішки. Переживаю. Так, я вибачаюся, я на хвилинку зроблю паузу, там кішка зробила кое-що.
Ну, ти трішки правий, да? Пісінг-пауза у кота. І кому за 40. Як, в принципі, і мені. Так, давайте тут. Запалимо тут. Тепер запалимо, давайте тут. Тільки у кішки буває не тільки пісінг-пауза, а какінг. Ото саме таке, що потребує відволіктися. Бо пісінг воно не дуже пахне, пахуче. Так, що це ми забираємо? Золото, да? Так, в принципі тут більше немає, да, нічого запалювати. Мене оцей... красота оця хвилює. А ні, дивіться, щось воно нормально. О, а тут у нас цей швидкий вихід. Не треба повертатися. А, так ми можемо ще позбирати це все. Круть. Нас, правда, ще не навчили, як цим користуватися. Але... Так, тут більше нічого такого. Так, стоп, це я зайшов нагору, думав, що тут цей, а у нас вихід тут. Круто. Так, тепер ми можемо відчинити телепорт до оранжереї. Revelio. О, стоп. А ну? Куди? It's a relief to finally have an answer as to why that portrait was empty. Ага. Ось ти де. Отримав ляпаса. Так. Це який у нас уже жетон? Третій. Тих жетонів іще повно. Так. Стоп. Have you found anything to, prove my bravery? Hello, Duncan. I have the proof you wanted. That's one leaf. Must have been a giant venomous tentacula. It's even more than I expected. I knew you were the one to ask. I appreciate you getting it for me. Of course. I hope this helps you prove yourself. This is sure to put an end to Puffskein Dunkeen for good when I show everyone in the common room tonight. This'll show Everett how ridiculous that nickname was. Thank you again, and have a good day. I know I will. Thank you for all of your help. No more Puffskein Dunkeen for me. Мантія. 4 із 6. 2 завдання ще залишилось. 2 завдання у нас які?
Так, спорядження. Так, а тут у нас виходить окуляри з помаранчевим оком тритона більше захисту дають. І шарф. А чого його не можна? Того, що 10 рівень. Це шарф для 10 рівня. Так, а що з капелюхом? Капелюх у нас самий такий простий. Так, завдання. Ключі багато. Давайте по сюжету. Так, це нам куди? До директора. До речі, знову з кимось можна порозмовляти. Показує. А ні, не до директора. Хто це у нас? Себастьян. Sebastian, there you are. I was hoping to see you. I was in the Three Broomsticks after the troll attack and saw what happened with Rookwood and Harlow. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? Так, це пов'язано з цим гобліном. Seems he's working with Ranrock. And Ranrock is after something I found at Gringotts. Ranrock? And when were you at Gringotts? Professor Fig and I ended up there after the dragon attack. It's quite the tale. Fig had this portkey. A portkey? To Gringotts? I'm not sure I follow. I barely follow myself, and I was there. Anyway, we ended up in an ancient vault where we found a map. That map leads to the restricted section. You can't be serious. Deadly serious. Professor Fig has insisted that I not tell a soul about any of this. I've probably said too much. Understood. Your secret's safe with me. Whatever it is. Thank you, Sebastian. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight. And tell no one. How concerned should I be about the librarian? Madam Scribner doesn't take kindly to clandestine activities taking place amongst her precious books. So do all that you can to avoid her. She and I have had our entanglements, but I can hold my own against her. You may not be so lucky. What will happen if we're caught in the restricted section? Detention, no doubt. But a word of caution or two will help. For one, avoid Peeves, the poltergeist. Aside from wanton destruction of property, he loves nothing more than telling on the likes of us. А, цього полтергіста ми бачили. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. О, щас почнеться. See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The Disillusionment Charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try.
Так, у нас нове закляття. Так, ну давайте його сюди, на четвірку. О, це у нас для стелсу. Нічого собі. Так. Прикольно придумали. Угу. Супротивнику поблизу будуть відчувати, а потім обстежувати підозрілу поведінку. Провал завдання може бути. Так, стоп. Типу так. І що далі? Still here. Quick, behind the bookcase. Damn. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. Так. А навіщо нам ключ? Wait, why do we need a key? Isn't there a spell for this? Aloha Mora. That's how I always used to get in. But the librarian twigged that I knew the spell and cast an anti-Aloha Mora charm on the lock. So now it's just this key. But don't worry. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. Так, і що тепер? Треба якось взяти ключа, але ж вона побачить. А, він її відволіче. Is someone there? Is that you, ПІВЗ? Ой. Все, йдемо за ключем. Goodness gracious, what a mess! Ой-ой-ой-ой. Ні, не бачить? Ну, нормально. That wasn't so difficult after all. Now, to find that book. А, це замок вилетів. Все. Тут щось є цікаве? Сундук. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Так, використовуйте основне закляття, поки вас не бачать, щоб привернути увагу ворогів або інших персонажів до потрібного місця. А, в режимі прицілювання. Зрозуміло. Ghost, don't let her see you. А, привид. Стоп. Щось таке літало. Чекайте. Щось таке. От. Чи то книжку можна не брати?
Чи на ту книжку можна забити? Вона не забирається, да? Ага. Зрозумів. Так, ідемо далі. Should be in the clear now. There's no need for us to be skulking about. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else is given her. Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No. Зачаровані книги. Краще уникати цих книжок, якщо це можливо, не стільки через те, що вони вилітають з рук, скільки через те, що їхній зміст є видовищною маячнею, яка не має жодної освітньої цінності. From Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. Так, що у нас тут цікавого? Сундук. От з цими сундуками не зрозуміло. $500 золота. А раніше щось воно не показувало, що можна сундук відчиняти. Secrets of the darkest arts. I'm impressed. Рука. Так, а що у нас тут? Тут у нас якась ця статуя. І не одна. Lumos! Короче, куча глобусів. Кошикове плетіння чорне. Who have we here? Ох. Sebastian Solo and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Нас спалили. Naughty, naughty. You'll get caughty. Peeves, don't you... I'm going to tell. I'm going to tell. I'm going to tell. От зараза. Ти щас будемо бігти? Blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Так. Я можу тобі довіряти? How do I know you won't go to the librarian and blame this all on me? Why would I do that? I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where has that damned poltergeist got to? I know just the spell. Так, нам треба ріперо. Reparo. Так, горобине зілля. Так, ідемо по стелсу далі. Якась така дуже така таємнича бібліотека, я б сказав би. Of course. Traces of ancient magic. There must be more to this room. That's it. Так, а тут, я так зрозумів, можна цей. Можна особо не лякатися.
Хоча... Так, стоп, а що це за крута скриня? Шарф полярної сови? Так, а давайте глянемо. Що у нас там по речам? Так, рукавички, окей. Що у нас по шарфам? О, легендарний гатунок. 10 рівень треба. Недостатньо рівня. Зато буде крутий цей шарф. Тут атака 8, тут атака 13. О, беремо цю мантію. І що у нас тут? То це просто ці... Давайте оцю тоді візьмемо. Вони нічого такого особливого не дають, я так зрозумів. Where might this lead? Нічого собі, нова локація. Lumos. Так, стоп. Стоп. Ця штука, мабуть, притягується. А ну давайте. Revelio. I need to wake up that rune over there. Ой-ой-ой! Так, поки ми фігачимо по ній. Lumos. Там, коротше, будуть ці стражі. Not surprising. Guards at the ready. Так, ваш дар стародавньої магії накопичується під час успішної атаки або отримання шкоди. 10+ вдалих комбінацій почнуть генерувати бонуси стародавньої магії. Збираючи їх, ви швидко відновите свій індикатор стародавньої магії і відновите невелику кількість здоров'я. Так, на що це вони натякають? Коли хоча б один сегмент вашої шкали стародавньої магії заповнено, ви можете використати руйнівну атаку стародавньої магії, яка завдає значну шкоду та руйнує захисні закляття. Натисніть X, коли ви бачите підказку над головою ворога. Це ми бачили. Lumos. Люмос. Так, Revelio. Тут, походу, вже все. Біжимо далі. Lumos. О, да. Так. Revelio. Коротше, там сундук і над нами, да? Так, а як же ця штука активується? Трішки незрозуміло. Модернізувати паличку, гнучку, а нашого гнучка?
Lumos. Revelio. Lumos. Так, а що тепер? Трішки я щось не зрозумів. Що нам треба? Incendio. Lumos. Так, стоп. Ось ж ця штука. А як я тоді перейду? Стоп. Якщо ми цю штуку активували, я ж... Отак? Lumos. Стоп. Це щоб повернутися назад. Тобто нам ще прийдеться повертатися назад прийдеться. Incendio. Запалили. Так. Revelio. А ця штука не працює. Притягування. Levioso. Revelio. Я не доскочу. Nearly there. Best keep my wits about me. Хіба що так? Так, сині окуляри дали, і тут у нас будуть куча стражів. Is a book after all. Revelio. Добре, дякую. Без спойлерів.
Квіти виросли, у малого алергія почалась. You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too. But we've never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Це типу та дівчинка, вона виросла. І змогла бачити магію. Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, ПІВЗ informs me that you didn't come alone tonight. Добраніч, дякую. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came alone. Oh, Sebastian. What will your uncle say? О, то він нормальний. Виконуйте основні завдання 3 з 4. О, 10 рівень. О, можна прокачати. Так, ці окуляри дають нам скільки? 15 захисту, так? Або ці, або ці. Так, ці... Нормальні окуляри, я скажу. Блін, я навіть не знаю, чи є сенс. Мені вже краще, хай воно вже буде з такими очима, чим з такими очима. Хоч воно й дає там трішки захисту на 3 більше. Але хай воно виглядає так. Так, що у нас? Капелюхи ні. Щось там у нас було таке золоте, да? Оця штука була крута. До речі, у нас можна змінити вигляд, да? Що у нас є? Такий шарф. Такий. З ключиками. О, давайте хай буде червоненький. Щось іще таке було 10 рівня, я пам'ятаю.
А що ця штука дає? Це вбрання, це те, що... Це оця. Так, а капелюх теж можна змінити вигляд, до речі. Такий капелюх, такий капелюх. Це як у цього, у професора. І, до речі, можна окуляри змінити. Так, а давайте окуляри будуть такі, тоді ми можемо поміняти на оці, правда? Чи у них не змінюється вигляд? Змінюється. О, все. Хай будуть такі, просто будуть з іншим тим виглядом. І, до речі, тут ми можемо поміняти. Так, так. Червона така. Добре. Так, а по завданню я пропустив. Завдання. Третій орієнтир. Оце не зрозуміло. А де ми бачили ту штуку по орієнтирам? Щось я не цей... в речах ми дивилися, да? Мапа Артура. Третій орієнтир це оце. Десь на вулиці. Да? Десь на вулиці дерева. Тут ми були. Тобто треба до віверни попасти. Потім зайти в ці двері. А потім у нас... Або може це не двері, або це біля віверни. Ну що, глянемо? Спробуємо розгадати чи ні? Де у нас та віверна знаходилась? Щось я не пам'ятаю. Двір дзвіниці? Може це двір? Не пам'ятаєте, де там віверна була? Вона була десь в цьому. Ні, вона була не тут. Це ми виходимо... Як нам попасти в цей двір? Крило бібліотеки? Може це оце? Клас зілля і настійок, ні? Це у нас бібліотека, це у нас Атеніум, таємнича кімната. А як нам попасти до віверни? От я вже заблукав. До речі, так, давайте тоді цей, щоб не блукати, не тратити час, давайте тоді цей, я збережуся та продовжимо вже завтра, бо вже час, в принципі, вже всі розбігаються. Я тоді зберігаюсь. Я думаю, що поза стрімом я спробую знайти, де знаходиться оця віверна, і будемо вже від неї відштовхуватися.
бо трішки незрозуміло стає. Добре. Домовились. Схованка в замку. Те тоді, я вам дуже дякую. Всім бажаю тихої, доброї ночі, добраніч. Всім дуже вдячний і до зустрічі. До завтра. Завтра буде трішки пізніше, завтра десь буде в 9:50. Раніше, на жаль, не вийде. Тому дуже дякую всім і добраніч. Пока-пока.